образно говоря, вони не проінвентаризовані, не зрозумілі, ніхто не несе на цього відповідальність. Якщо є користувач, якщо є орендар, він вже несе відповідальність, і відповідно, якщо там відбувається якась вирубка чи ще чи інше, тоді там правоохоронні органи, ліси України і так далі, тому подібне, хто компетентний в цьому приймати рішення, може відповідно складати якісь матеріали про ті чи інші зловживання або моменти. На самом деле, мені здається, що в цьому напрямку якраз і тут от якраз проблематика мінімальна по вирубці. Тому що там буде, є чітко хто орендар, є хто несе відповідальність за цю лісосмугу, і тоді вже буде якби законні там моменти по вирубці. Якщо незаконні, то відповідно орендар буде нести якусь відповідальність за недотримання вимог по збереженню і так далі. Ну, там вже є своя процедура. Тому якось так. А ми повинні якраз і стремитися до того, щоб ці всі лісосмуги були проінвентаризовані і надані, віддані там відповідне користування там або фермерським господарствам, або зацікавленим усім, хто буде подавати заявки на відповідне користування чи ще щось. У нас зараз по цифрам точно не пам'ятаю, але в минулому році ми проінвентаризували лісосмуг, по-моєму, на 2000 гектар, 3000 гектар. Да, документи всі подані, все це пройшло і проходить реєстрація, ну і відповідно приймається рішення, як вони будуть використовуватися. Або це буде комунальне підприємство якесь використовувати ці лісосмуги, да, тобто на території громади, або це буде передано в оренду там господарству. Цей процес не повинен зупинятися, мені здається, що треба якраз його продовжити. Тому якось.